Вівторок, 7 травня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. Тіла трьох потопальників дістали із річки Тиса. Майже 50 тисяч євро буковинець заробив на ухилянтах. Відбувся суд над екс-директоркою гімназії номер 5 «Інтеграл» Віри Сопетик. Рішення ще не ухвалили. У вівторок, 7 травня, Буковина прощалась із військовослужбовцем, який загинув, захищаючи Україну. Старшого солдата Івана Бойчука в останню дорогу провели у селі Мамаївці Чернівецького району. Вічна пам'ять та слава герою. Майже 50 тисяч євро за похід до Румунії. На Буковині прикордонники затримали учасників та організаторів незаконної схеми перетину кордону. Інцидент трапився на ділянці відділу Красноїльськ. Під час затримання сімох чоловіків та місцевого провідника двоє намагались втекти та нанесли тілесні ушкодження прикордоннику. Утікачів зупиняли попереджувальними пострілами. Крім того, прикордонники затримали головного організатора схеми та двох водіїв, які доставили клієнтів до кордону. Затримані жителі Чернівецької, Вінницької, Івано-Франківської, Чернігівської та Житомирської областей. За доставку до кордону з Румунією організатору заплатили по 7 тисяч євро з кожного. На них склали адмінматеріали. Щодо головного організатора схеми матеріали передали правоохоронцям. Тіла трьох потопальників дістали із річки Тиса. Про одне із виявлених тіл прикордонникам повідомив місцевий рибалка. На місце викликали рятувальників та поліцію. Загиблим виявився 28-річний житель Івано-Франківщини. Пізніше стало відомо про виявлення ще двох тіл чоловіків. Одному із загиблих було 20 років. Булінг учасників освітнього процесу. Розгляд адміністративного правопорушення у справі проти екс-директорки гімназії номер 5 «Інтеграл» Віри Сопетик завершився. Цього разу на засіданні у першотравневому районному суді були присутні батьки тих учнів, які стали жертвами цькування. Чи з'явилася на суді екс-директорка Віра Сопетик? Про це далі. Третє судове засідання у справі щодо цькування дітей. Обвинувачувана у справі колишня директорка гімназії «Інтеграл» Віра Сопетик втретє не з'явилася на розгляд справи. Цього разу у суді мали заслухати потерпілих учнів, але батьки вирішили не травмувати дітей. Ми врахували те, що на попередньому судовому засіданні, проконсультувалися з психологами відповідно і прийнято рішення спільно з батьками не травмувати психіку дітей повторно. Щодо цих питань. Серед потерпілих – восьмикласниця Мілана Матейчук. У заяви мами Мілани Олени Матейчук дочка розповідала про неодноразовий психологічний тиск з боку директорки Віри Сопетик. Нещодавно, приблизно 2 тижні тому, мене просто шокувала розповідь моєї доньки. Вона розказала, що вчитель фізкультури розповів їй, що наш директор Віра Іванівна цікавилась, чому у Мілани 11 балів. На що він відповів, тому що Мілана добре здає всі нормативи. На що Віра Іванівна сказала, якщо у Матейчук Мілани буде вищий бал, ніж 2 бали, то в нього будуть проблеми. І так само в інших вчителів. Про цькування говорять і батьки інших дітей 8-го Б-класу. Конфліктні випадки у школі вони також описали у своїх заявах. Із заяв батьків учнів 8-го Б-класу Матичук Мілана, дожитель Єлизавети, зазнала словесних принижень, клас дебілів, кончіта си завдання ударів указкою по руках, ногах від учителя математики Сопети Віри Іванівни. А ще я прошу звернути увагу, що написано в протоколі із заяв батьків. Тобто цей факт із заяв батьків, я потім, коли буду надавати відповідні клопотання, там вказано відповідна судова практика. Сумнівно зазначив, що вчитель німецької мови непорядок, часто не на загал називає дітей дебілими, не когось конкретно стосовно класу. Суддя у справі заслухав аудіозапис, який зробили учні 6 березня під час так званої виховної бесіди. До розгляду додали наказ управління освіти Чернівецької міської ради про створення комісії, яка вивчала факт булінгу у школі. На мою думку, були враховані всі обставини, була встановлена системність, виходячи з пояснень дітей у зв'язку з цим, і було прийнято одноголосне рішення комісією щодо того, що
вважати дії, відповідно, які були зазначені з боку вчителів, булінгом. І, відповідно, протокол був направлений до суду. То ці обставини і не заперечуються безпосередньо самою Сопетик Вірою Іванівною. Адвокат Віри Сопетик вкотре наголошує, систематичного булінгу з боку його доверительки не доведено. Діти в судовому розслідуванні допитували не мене. Дітей допитували тільки представники поліції. Я можу зрозуміти представника, який, можливо, не хотів травмувати дітей. Але маємо певну доказову базу, на підставі якої суд повинен винести певне рішення. Немає жодних доказів, допустимих і належних, які встановлюють, перше, систематичність, а друге, хоча б в одному випадку, що моя довірителька вчинила булінг. Суд має прийняти рішення стосовно факту булінгу у 5-й гімназії 8 травня о 9-й ранку. Нагадаємо, конфлікт у навчальному закладі стався 6 березня. За словами батьків, майже 2 місяці Віра Сопетик не виходила на зв'язок і була на лікарняному. 29 квітня Віра Сопетик написала заяву на звільнення з посади директорки. Освітній заклад з 1 травня очолила Ірина Антонюк. Олена Крічко, Андрій Курдубан. Новини Сі4. Як керувати школою? Для чого освітнім закладам стратегія розвитку? У Чернівцях випускники школи майбутнього директора отримали сертифікати про підвищення кваліфікації. Проєкт запустили вперше. Його реалізовує Чернівецький центр професійного розвитку педагогічних працівників та управління освіти Чернівецької міської ради. Про мету проєкту розкаже Євген Паселюк. Ірина Антонюк – випускниця школи майбутніх директорів, яку з травня призначили директоркою Чернівецького ліцею номер 5 «Інтеграл». Ця школа дала таке, знаєте, повне розуміння того, як функціонує навчальний заклад. І я гадаю, що не тільки знання, а й, напевно, корисні знайомства і можливість, ну, правда, поспілкуватися з людьми, які вже не перший рік працюють директором. У першому освітньому проєкті «Школа майбутнього директора» взяли участь 43 педагоги Чернівецької громади. Серед них – вчителі, заступники директорів та директори навчальних закладів. Вважаю, що проєкт справді є успішним, адже більшість тих учасників, які залучилися до початку, вони завершили проєкт успішно, не пропускаючи, по суті, занять. І, напевно, можна стверджувати, що всі вони почерпнули ті знання, які хотілося їм донести. У нас є певна кількість хлопців, а це свідчить про те, що ми можемо рухатися до кращих європейських практик, коли все ж таки в закладах освіти десь приблизно 50% на 50% працівників і керівників – це чоловіки і жінки. Станіслав Романюк – фізик за освітою. Працював викладачем ЧНУ. Я все життя в освітній сфері, в усіх ролях, мені здається, був. Але от ще от цієї ролі ще не було, тому мені було цікаво дізнатися в ході цього курсу, як це. Напевно, найперше, що запам'ятало з першого заняття – про місію і візію закладу. Любов Петрушко у школі майбутніх директорів здобула знання, як нині під час війни організовувати роботу навчального закладу, аби він розвивався. Як найголовніша така замітка, це була, напевно, тема фінансова автономія, діяльність закладів освіти, їхні можливості і що це дає для закладу освіти в подальшому розвитку і вдосконаленні матеріально-технічної бази. Прийде перемога і мрії повинні здійснюватися. Дві мрії – перемога і посада. Ми на цьому зупинятися не будемо, адже насправді вже сьогодні є замовлення, побажання до проведення другої сесії проєкту «Школа майбутнього директора». І зважаючи на кількість людей, які хочуть брати участь у цьому новому проєкті, ми вже думаємо, то все ж таки провести інтенсив літом чи перенести початок на осінь, на наступний навчальний рік. Євген Паселюк, Андрій Курдубан. Новини Сі4. Австро-угорські стовпи облаштували під опори для ліхтарів. Працівники міськсвітла завершили монтаж освітлення по вулиці Садовій. Відтепер це ще одна локація у Чернівцях для місцевих екскурсоводів та гостей. Наприкінці квітня відреставрували історичні стовпи, які слугували опорами для трамвайних ліній електропередач з 1897 року та протягом 70 років. Ну, конкретно ці стовпи з опорами, які ми бачимо на вулиці Садовій, саме під електрифікація міста, це перше, 1896 рік,
коли велику електростанцію побудували в нашому місті, для забезпечення перше вуличного освітлення, але друге і основне – це запуск трамвайного транспорту, оскільки тут на Садовій було трамвайне депо. Після припинення руху трамваїв у Чернівцях ці опори не демонтували. Але самі оці опори, самі оці металеві стовпи, вони є, і багатьох трамвайний транспорт, його історія в Чернівцях цікавить, тому що майже 70 років вулицями нашого міста курсували трамваї, і наше місто одне з перших в Україні. Відтепер на вулиці Садовій на ці стовпи встановили ліхтарі. Чи помітили чернівчани заміну та чи знають про історичне значення цих стовпів? Я вважаю, це було хорошим рішенням, оскільки все ж вночі тут доволі темно. Я думала, що вони просто тут для інтер'єру красоти. Я досить часто гуляю саме тут, особливо ввечері. Я люблю ходити на прогулянку у парк. І мушу сказати, що тепер набагато безпечніше себе відчуваю, тому що раніше тут було досить тускле освітлення. Але зараз, оскільки є нові ліхтарі, ти ходиш і відчуваєш те, що ось ти освічуєш, можна сфотографуватися під гарним світлом і освітленням. Тому, насправді, я вважаю, що це була дуже гарна ідея покласти тут ліхтарі. Чесно вам сказати, я би тут, парку Шевченка, тут би проїжджали, постійно було файне світло, наше українське світло. О, за це я люблю, нашу Україну, за тим ми воюємо. Дуже гарно. Ну, якось, знаєте, ну, по-особливому, якось магічно, атмосферно так. Ну, виглядає достатньо так, знаєте, навіть комфортно. Мені також дуже подобалося, як воно світило, виглядає дуже так атмосферно. Да, бачила, і мені дуже радісно, що вони зробили це освітлення. Дай Боже, щоб їх було з кожним днем все радше, більше і більше. Відновили освітлення, поставили нові кронштейни, відповідно поставили нові ліхтарі. На сьогоднішній день це дійсно ця вуличка стала такою, знаєте, принадою окраси. Вона така затишна, гарна і світла. Старі опори оновили, на них встановили сучасні ліхтарі. Ці ліхтарі, вони підкреслюють такий імідж, історичну цінність цієї вулички, вони дуже гарні. По економії там стоять сучасні світодіодне освітлення. Олександра Савіна, Андрій Кордубан, Володимир Миронеску. Новини Сі4. Рак, пересадка легень та навіть смерть. Кількість захворювань, пов'язаних із вейпінгом, за останні 4 роки у світі збільшилась на 73% серед осіб до 20 років. Це дані американських дослідників. В Україні ж понад 50% підлітків від 15 до 17 років курять електронні сигарети, згідно із даними Центру громадського здоров'я МОЗ. Як куріння електронок впливає на здоров'я, які онкозахворювання може спровокувати – далі у матеріалі. В Україні 11 липня 2022 року набув чинності закон про заборону реклами електронних сигарет. Наразі спостерігається тенденція збільшення кількості курців електронних сигарет, особливо серед молоді. Це приблизно кожен п'ятий, шостий підліток у віці 13-15 років палить електронні пристрої. Якщо взяти вік 15-17 років, це половина з них, 50%, пробували електронні пристрої в той чи інший період життя. Кожна третя жінка має нікотинову залежність від електронних пристроїв. Я думаю, що це досить цікаво і це помітно на вулицях нашого міста. Звичайні та електронні сигарети однаково шкодять здоров'ю. Вони містять нікотин. Звичайні цигарки, чи електронні цигарки, чи вейпи, чи будь-які системи для паління, чи випарювання диму є шкідливими для легень, для кровоносу, для серцево-судинної системи. І несуть за собою ризики розвитку тих чи інших захворювань. Лікарка-пульмонолог Світлана Коваленко зазначає, чим раніше починають курити, тим швидше розвивається нікотинова залежність. Куріння електронних сигарет здебільшого призводить до смертельних хвороб. В пресі з'являються розповіді ситуації про молодих людей 14-15 років, які саме після вейпів мали великі проблеми з легенями, розвився фіброз, вони змушені були дихати киснем. Ну, в умовах реанімації навіть їх спасали, такий був виражений фіброз. І може це закінчуватись навіть було пересадкою легень. За інформацією Світової організації здоров'я, на даний момент у 78 країнах немає мінімального віку, з якого можна купувати електронні сигарети. А в 74 країнах немає законів щодо цих шкідливих продуктів. Євген Пасилюк, Олександра Окіпняк, Володимир Миронеску. Новини Сі4.
8 травня – день пам'яті та примирення. Українці вшановують кожного, хто боровся з нацизмом та жертв Другої світової війни. Ця дата затверджена президентом України у 2023 році. З часів Революції Гідності українці поступово відмовляються від святкування 9 травня, як нав'язувала радянська влада десятиріччями. Чи переосмислили ми цю пам'ятну дату та що знають буковинці про 8 травня? Чи знаєте ви, що відзначають 8 травня? Знаю точно, що 9 травня – це День перемоги рахується. А 8 травня там були історичні певні події, які були підписані, але точно не пам'ятаю. Знайомий вам ось цей символ? Знайомий? Так. Я знаю, що підписують, що більше ніколи не повторимо, мені так здається. Але це здається, що мак, так, якщо я не помиляюся. Так, а ви знаєте, що він саме символізує? У нього є певний сенс. Мені здається, я читала про це, але зараз не згадаю, якщо чесно кажучи. Мені здається, що це як мак. Чи знаєте ви, який день відзначають в Україні 8 травня? День примирення. Чи знаєте ви, що відзначають 8 травня в Україні? День матері. Це день пам'яті та примирення. Чи знали ви про це? Ні. Чи знаєте, який день завтра відзначають в Україні, 8 травня? Начебто День перемоги, щось таке. А чи знайомий вам ось цей знак, символ? Це ніби як мак. Так, а що він символізує? Ой, я навіть не знаю. Можливо, щось перемога, щось таке. Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на Січ4.